было круто. Я його лиця не бачу. І не треба так. Та театральна вистава. Мені щось бракує, я не можу зрозуміти чого. Ні, дуже круто. Опа, опа. Вау! Ух ти! Боже мой! Яка балеринка! Пропала. Гей! Баба! Вау! Це гарно! Клас. Розігрівчик. Thank you.
розчиняється. Аплодує. Maybe even cried for you. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Боже, як голівудський якийсь мультик. Дуже красиво. Гарно. Хочу на лодку, на закаті так. When we first met, I never thought that I would fall. I never thought that I'd find myself. Взагалі, мені здається, музика не для цієї історії. Ну так. Ой-ой-ой. And I wanna pretend that it's not true. Cause my world keeps turning and turning and turning, and I'm not moving on. I know this feeling, unless it's you and me. I don't wanna waste a moment. Музика все збиває. Взагалі. Я тобі скажу, що не тільки музика, а там є самі тіні. Одна така перша серйозна. Здається, це більше спекуляція на ось цій темі. Ось ти розумієш, музика для цих, для моментів романтичних. Але ну ніяк не Прип'ять. Це збиває просто, така солянка. Це ж Ігри престолів, так. Так, так, так. Це цікаво. Ага.
А це Арія Старк. Так, Арія Старк. І в неї клинок так, цей був, так. І зачіска. Ланністери, це ланністери. Воу! Ходаки! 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 Всі замерзли. Ось вони. Оці очі. Мать драконов. О, клас. Оце рівень, це круто. Джон Сноу. Ходаки, так. Як вони перетворились. Взяли кудрявого, щоб Джон Сноу зіграв. Круто. Так, на драконі полетіли. Клас! Аплодують навіть тут знімальна група. Зникає. Дівчина. Хлопець. Хлопець. О, дивись, як світом. Він підставив свою руку, і вона скопіювалась.
що, падає? Ні, чи? Мені здається, це, можливо, пожежа, він, бачиш, типу, випускає воду. Все, я бачу, бачу. А, це Чорнобиль. Пожежник. Thank you.